Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головне. Двоє морпіхів з 36-ї бригади загинули у зоні операції об'єднаних сил. У Миколаєві із Європейським банком підписали договори. Чи можна паркуватися на площі Соборній? Двоє бійців 36-ї окремої бригади морської піхоти загинули під час виконання завдання в районі операції об'єднаних сил. Ситуацію прокоментувала пресофіцерка 36-ї окремої бригади морської піхоти Олександра Безсмертна. Вчора, 11 серпня, близько 23:50, зі сторони противника відкрили вогонь стрілецької зброї та крупнокаліберних кулеметів. Ймовірно, прикривав ворог роботу свого снайпера. Під час цього обстрілу було поранено наших військовослужбовців, поранення було несумісне з життям. Загинув прапорщик морської піхоти і матрос морської піхоти. Один військовослужбовець був роднений з Черкащини, тому похорони будуть на Черкащині, а інший військовослужбовець, прапорщик Буховський Микола, він роднений з Миколаївщини, тому похорони будуть на Миколаївщині. Детальніше про прощання з бійцями будемо розповідати десь згодом. Буховський 86-го року народження, Буховський 98-го року народження. Він прийшов до нас зі строкової служби. Спочатку служив строкову службу в першому батальйоні морської піхоти. Згодом підписав контракт з тим же батальйоном і відправився в зону праці об'єднаних сил. А прапорщик Буховський проходив службу досить давно, у нього там великий бойовий досвід, і Дебальцево, і з розвитком морської піхоти не один рік воює. Сьогодні підписали договори з Європейським банком розвитку та реконструкції, зокрема щодо придбання в кредит 60 тролейбусів. На що ще витрачатимуть 20 мільйонів євро? Та коли очікувати на перші поставки нового пасажирського транспорту – у наступному сюжеті. За останній рік я проїхався в електротранспорті, ну, може, разів 4. Я думаю, що більшість депутатів взагалі не їздить, ніколи не використовує електротранспорт. Але він потрібен не миколаївцям, які сидять в міськраді, а він потрібен всім миколаївцям, для того, щоб вони відчували себе частиною Європи. Підписали договір директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко та старший банкір Європейського банку розвитку та реконструкції Денис Гайовий. В принципі, настав час, да, модернізації інфраструктури, і це підтвердило техніко-економічне обґрунтування, яке підготували колеги з Ernst & Young. От, на базі цього техніко-економічного обґрунтування ми затвердили цей проект. Цей проект є рамковим проектом, частиною рамкової програми 250 мільйонів євро. От, він є 12-тим проєктом в саме в секторі модернізації інфраструктури громадського транспорту в Україні для ЄБРР. І я думаю, що за умов, якщо ми будемо швидко рухати з погодженнями Мінфіну, з погодженнями антимонопольного, то перші поставки тролейбусів, ну, реально, напевно, вже в першому кварталі наступного року у вас мають піти. Частину з кредитних грошей, а саме 1 мільйон євро, витратять на модернізацію тролейбусного депо. 4 – на розвиток інфраструктури, зокрема, прокладання нових маршрутів та підстанцій. На сьогодні тролейбуси курсують до мікрорайону Намив, саме до цієї точки, де ми зараз знаходимось. Проєкт, який розпочався у 2016 році, передбачає будівництво нової лінії навколо мікрорайону. Її протяжність 3 кілометри вздовж вулиць Лазурної та Озерної. Ті проблеми, які в нас є на підприємстві, вони будуть усунуті, що дасть можливість якісно обслуговувати Миколаїв Електротранс, тролейбуси, трамваї. Дасть можливість ті підстанції, які на сьогодні є, я казав, неодноразово застарілі. Їх треба модернізувати, бо технології давно рушили вперед. А ми, користуючись ними, збитково користуємося електроенергією. Модернізація зменшить наші витрати на 30%. Це дуже серйозна підтримка. 15 мільйонів євро з 20 закладені на придбання 60 тролейбусів. З 60 тролейбусів, які планується купити, буде 20 з автономним ходом, які зможуть бути і там, де немає сьогодні мережі. До цього місця дообус пересуватиметься як тролейбус. Від вулиці Жукова, що у Корабельному районі, до заводу «Океан» транспорт пересуватиметься автономним ходом. Кінцева протяжність маршруту розраховується.
перші 3 роки пільгові. Основне тіло кредиту гаситимуть рівними частками з відсотковою ставкою не більше 6% річних. Повернути місту треба 28,6 мільйонів євро впродовж 13 років. Наступним кроком буде робота з Міністерством фінансів, антимонопольним комітетом. Якщо все буде нормально, сподіваюся, протягом місяця ми винесемо другий проект рішення про міську гарантію до сесійної зали. Сподіваюсь, депутати її підтримують, бо це буде, як то кажуть, фінальний акорд у пісні, яка вже триває 3,5 роки. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Соборна площа, де після святкування Дня міста продовжиться реконструкція, не призначена для паркування автомобілів. Поліція штрафуватиме, щойно будуть встановлені відповідні знаки. Для проведення святкових заходів на Соборній площі зняли паркан. Деякі водії паркували свої автомобілі на плитах. Директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв розповідає, площа відкрита тільки на період святкування Дня міста. Від 16 вересня там продовжать працювати будівельники. На даний час всі роботи на площі не завершені. Містами, там, де заплановано встановлення мачт освітлення, тимчасова плитка встановлена, яка є тимчасовою. Тому ці постійні виїзди можуть ці місця пошкодити, можуть пошкодити місця кріплення мачт освітлення. Поки на площі не встановлять відповідні дорожні знаки, поліцейські водіїв не штрафуватимуть, говорить начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Данило. Направили патрульні екіпажі та зорієнтували патрульні екіпажі на виявлення таких водіїв, що будуть попереджувати у зв'язку з тим, що відсутні на даний момент дорожні знаки. Коли будуть встановлені, будемо притягувати кожного водія до відповідальності безальтернативно. За зупинку і стоянку в забороненому місці штраф 255 гривень. Тимчасові дорожні знаки встановлять на площі вже завтра. Відповідний лист ми вже направили до департаменту ЖКХ. Вони погодилися встановити дані знаки, і у мене була розмова з начальником департаменту житлово-комунального господарства перед нашою розмовою, де він завірив мене, що завтра зранку вже будуть стояти відповідні дорожні знаки тимчасові. Перше, про заборону зупинку і стоянку з боку Адміральської, і друге, це про заборону в'їзду, а також зупинки і стоянка на Соборній площі. Сергій Коренєв говорить, після свят вздовж площі з боку Адміральської встановлять боларди. В проєкті передбачали ми при проєктуванні відмежувати площу від вулиці Адміральської спеціальними обмежуючими засобами, так сказати, регулювання дорожнього руху болардами. Заплановано встановлення, я думаю, що після святкування Дня міста підрядником будуть роботи ці виконані. Наразі встановлювати не є доцільним, тому що буде курсування людей і просто створювати штучну перешкоду немає сенсу. Зі сторони вулиці Лягіна стоятимуть клумби. Раніше там стояли клумби, які обмежували рух. Заплановано, що буде здійснено саме так. Тут в тій частині теж не буде курсування транспорту. Вікторія Андрушків, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві відбувся 10-й ювілейний фуд-квест з циклу «Історичний Миколаїв». Студенти та школярі бігали вулицею Соборною, розшукуючи тематичні локації, на яких для учасників підготували спеціальні завдання. Зареєструвалося 7 команд, в кожній по 5 учасників. Це учні школи номер 35, студенти будівельного, політехнічного коледжів та Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Їм потрібно буде вирушити на вулицю Соборну, розгадати завдання, пов'язані з цією вулицею, відшукати правильні локації, від координаторів отримати шматочки пазлів, потім вони повертаються до бібліотеки, складають ці пазли, називають, що на ній зображено, і ми вже визначаємо переможців. Локацій 12, на кожній різні завдання та питання, пов'язані з цим місцем. Старт маршруту з площі Соборної. Ми стоїмо на локації, яка присвячена адміралу Грейгу, який на цьому місці раніше був
розташований пам'ятник, який присвячувався йому, але, звичайно, у радянські часи було знищено. А зараз ми стараємося, щоб діти запам'ятали. І ось таку локацію ми намалювали, це якор. І чекаємо зараз на наших учасників квесту. Надавши правильну відповідь, команда отримує частину пазла та має зробити на цьому місці селфі. Все, готові? Локації розташували по всій соборній. Учасникам місця до певного моменту невідомі. У мене завдання таке. У мене вірш Арава і слово там є «Льви». І от команда повинна прийти в каштановий сквер і відгадати це місце. Это парк Каштановый сквер. Хорошо, получайте базу, скажите свою команду. Кінцева точка квесту перед поверненням до бібліотеки. Площа перед обласним палацем культури. У нас три команди прийшло. На зараз у нас три команди прийшло. Ми – завершальна локація. Ми знаходимося в кінці вулиці Соборної або в початку. Але вони стартують з Адміральської і вже до нас доходять. Ось. Завдання в нас – ребус. Треба по картинках з'ясувати, що це за місце. Тут три картинки. Перше – це історичне місце, потім афіша і колектив суднобудівельників народного танцю. Виконавши всі завдання, першими до бібліотеки дістались програмісти Миколаївського будівельного коледжу. Ми приймаємо цю участь вже не вперше. Минулий раз ми поставили рекорд 50 хвилин, у цей раз ми поставили рекорд 48 хвилин. Ну, для нас це було легко. Були деякі проблеми, більш всього заважали машини. Такі заходи, вони дають змогу дослідити історію міста і зрозуміти, де знаходиться той чи інший історичний об'єкт, про який я навіть і не знав до участі в цьому квесті. Наскільки складний та що найважливіше при подоланні квесту, питаємося в учасників, які перетнули фінішну не першими. Це було складно, тому що я не дуже витривала, але ми впорались. Ми добігли до кінця. Якщо буде радіти, а не буде спритності, тоді ми не встигнемо займати перше місце. А якщо не буде радіти, ми просто загубимося по місту і все, і не добіжимо до кінця. Організовують цей захід робітники обласної бібліотеки для юнацтва. Після підбиття підсумків учасники отримають подарунки. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І поки це всі новини, наступний випуск дивіться о 20:30.